о еврейском голосе Одессы, да, каким образом он перезагружается и рождается заново. И Одесса не единственный город с такими странностями. Не единственный, да, есть еще другие города. В Украине, да, с такими странностями, с многими голосами. И зараз я з задоволенням передаю слово нашим львів'янам. Львів теж місто особливе. І там теж є проблема з багатоголосся. І проблема, і успіхи, так? І тому зараз я з задоволенням передаю слово Ірині Старовій. Яку я просто була щаслива сюди запросити, і була щаслива, що вона погодилася приїхати, тому що завжди мені слухати та читати Ірину Старовій, це велике задоволення. Дякую. Ми зараз покличемо техніку, так, все буде добре. Дуже цікаво було чути останню фазу дискусії. Коли ви почали розмову про те, що дійсно Одеса є єврейським містом, і чи не перебільшено цей імідж, і якщо єврейським, то яким? І тут, власне, я хотіла сказати, що щодо Львова і щодо багатьох інших, антропологи знають цей феномен, що коли ти йдеш від місця до місця, чи від району до району, і ти питаєш людей, а от ви є тими-то, так, там, ідентичність якось називаєш, люди кажуть, ні, вони отам за сусіднім горбом. Або те, що ви, це от в тому містечку, то там євреї, а тут то де. І я майже переконана в тому, що це питання про те, як формується, наскільки динамічними є ці ідентичності, воно нас переслідує не відтепер. Бо ми думаємо, що зараз світ розпадається, глобалізується, інтернетизується, і все, що ми зараз переживаємо, це та фаза деструктивна, і не знати, як її можна спрогнозувати. А от, припустимо, на межі 19-20 століття, ото була стабільність, ото були традиції, так? Ото було багатоголосся. Сам факт, що я зараз до вас говорю українською мовою, свідчить про те, звідки я приїхала, але свідчить також, в який момент я звідти приїхала. Так? Приїхала би я до вас там 80 років тому зі Львова, і ще невідомо, якою мовою я б говорила. Отже, наші міста перейшли величезні трансформації, і коли я хотіла шукати якісь ключові тексти, ключові слова для сьогоднішнього свого виступу, я передивилася, що такого за останніх там, тих 25 років, про які тут вже говорили і мислили, ставалося в міжнародній літературі, в міжнародній дискусії. І виявилося, що в 94-му році в журналі з антропології в США вийшла стаття Маргарет Родман, яка якраз мала такий підзаголовок «Multilocality and Multivocality». І я подумала, як людина точно сформулювала, цікаво, що вона має на увазі. Відкрила цю статтю і зрозуміла, що на увазі вона майже зовсім не те. Перша дискусія тоді точилася в зв'язку із такими філософами, як, наприклад, Мішель Фуко і Жак Деріда, які намагалися перенести акцент із часу, як більш привілейованого і добре дослідженого феномену динамічності в філософії, на місце, на простір. І вони, власне, пробували тоді сказати, що місце не є статичним. Ми звикли думати про локальність, як про щось, до чого можна повертатися і заставати його таким самим, але насправді ми ніколи майже не застаємо його таким самим, як залишили. І друга важлива річ, яка тут виникає, їй йшлося про колонії і домініони. Наша ситуація набагато складніша. В жодному, там, здається, 14 сторінок має ця стаття, в жодному місті, в жодному абзаці не згадано ані геноцидів, ані депортацій, ані масового насильства. Та й врешті-решт на початку 90-х років антропології, ці теми, над якими ми зараз заморочуємося, як правило, ще не були так добре вокалізовані. Тобто, фактично, зараз, на жаль, ми з вами уособлюємо певну моду, і ця мода теж може пройти. Так? Нам зараз приємно думати, нам хочеться думати про те, хто тут був до нас, яким було це життя, якими були ці міста. Але нам треба пам'ятати, що вони також в тому своєму минулому якось бачили своє майбутнє. І, можливо, в тому, як вони бачили своє майбутнє, нашого проєкту не було. Тобто, насправді, є певний конфлікт, і цей конфлікт інтересів війною був тільки побільшений, і війною був такий драматичний, кривавий спосіб розв'язаний.
Мені також хотілося сьогодні думати про певну гравітацію, тому що питання, яке пан Гриневич поставив, чи ви відчуваєте себе, а чи є такий феномен, як українські євреї. Напевно, це дуже важливо, наскільки різні спільноти, наскільки різні мови і наскільки різні візії в таких багатошарових містах, як, припустимо, велике місто Одеса чи досить велике місто Львів, як ці окремі спільноти мали або не мали між собою відчуття гравітації. Так, наскільки вони бачили одні одних, або, можливо, їхнє життя відбувалося зовсім в паралельних режимах. І до нашої сьогоднішньої зустрічі я також принесла собі дві цитати, які мені сьогодні будуть важливі і будуть своєрідними такими дороговказами. Позитивістський статут, який наказував мовчати про те, про що не належить запитувати, повинен звільнити місце статуту, який наказує питати про все те, про що не можна вже довше мовчати. Так написала приблизно в тому ж 94-му році інша дослідниця з іншої частини світу, полька Данута Уліцька. І в 88-му році Умберто Еко в своїй статті про Ars Oblivionis занотував такі рядки. Ми забуваємо тоді, коли проголошуємо, що все пригадали, коли не помічаємо втрат, лакун і чорних плям, які не дозволяють нам впоратися з механізмами і маніпуляціями пам'яті. Тому, говорячи сьогодні, власне, про пам'ять, я думаю, що я буду говорити і про інші речі, пов'язані із забуттям, навмисним або ненавмисним. Я мушу повернутися приблизно на 100 років назад, для того, щоб сказати цей період, про який сьогодні мені трошки більше буде йтися, період міжвоєння, який люди того часу не вважали міжвоєнням, тому що їм здавалося, що Велика війна закінчилася. Нарешті в Європі все більш-менш впорядкувалося, більш чи менш справедливим чином, і вони можуть тепер властиво бути футуристами в тому сенсі, що вони входять в своє майбутнє. Нова карта Центральної Східної Європи після мирних угод 18-21 років, ну, як ви розумієте, закінчилася тим, що імперії великою мірою розпалися і утворилися нові національні держави. Але не всім однаково пощастило. І от якраз українська держава зуміла протриматися неповних 3 роки на цій карті, і врешті-решт вона стала співзасновником іншої нової держави. І тут я хотіла би при сьогоднішній нагоді нагадати, ми говорили про Радянський Союз, ми маємо нагоду бачити одну з важливих людей, яка спричинилася до того, що цей Союз змінювався і потім розпався. Але нам треба пам'ятати, що Україна і українці, і люди, які мешкали саме в цих великих інтелектуальних центрах, таких як Одеса, чи таких як Київ, чи таких як Харків, вони спричинилися до утворення Радянського Союзу. І Україна стала співзасновницею, так як окрема республіка Радянського Союзу. І ще важливіший момент, що в 91-му році Україна і її представництво стали співзасновником розлучення Радянського Союзу і припинення його існування. І тоді Російська Федерація була одним з тих, хто в особі Бориса Єльцина поставили підпис під цим документом. Тобто, насправді, розпад Радянського Союзу не був геополітичною катастрофою, як це пробують представити в останні 10 років в Росії. Він був одним із найцивілізованіших закінчень такої страшної авторитарної країни. І, власне, найважливіше те, що уникнули більших збройних конфліктів, ніж ті, які сталися проти мирного населення в Вільнюсі в 89-му році, чи проти мирного населення в Тбілісі в 89-90-му році, і до величезного кровопролиття не допустили. Але разом з тим це треба розуміти, і не кожен з істориків, а тим більше не кожен з культурних антропологів про це зараз пам'ятає, що нові кордони завжди утворюють нові прикордоння. І в той момент, коли утворювалися так звані національні держави, вони утворювалися за дуже цікавим принципом. Чи Румунія, чи Угорщина, чи Чехословаччина, бо тоді була така країна, не Чехія і Словаччина, чи Польща, утворилися за тим принципом, що вони хотіли якомога більше території. Але більше території означає більше різноманіття і більше меншин. І з цим треба було якось давати раду. Тобто це перший раз постало питання про нову культурну політику. Але разом з тим, якась частина населення цих нових країн була лояльна до нових владців, але решта заходили з ними в протиріччя. І тут досить згадати історію, наприклад, Франца Кафки, який робить свою величезну внутрішню роботу як письменник, як мислитель у Празі, яка для нього є німецькомовною складовою австрійського культурного світу.
Але від 20-19 навіть року так цієї країни більше не існує, до якої він належав від народження і яка його викликала культурно. І він не пробує навіть перейти на чеську, тому що він не знає її в достатній мірі, він ніколи не зможе нею писати. І в якийсь момент, там неповних 25 років, він пробує переїхати до Відня. І з Відня пише одній своїй коліжанці: «Стара карга Прага не відпускає нас». І в цьому відношенні він не про себе говорить чи про жінку, він говорить про ціле своє покоління. Тобто, що він змушений повернутися до міста, яке його витискає, яке його не розуміє, яке ніколи не буде його хвалити і читати. Але він буде продовжувати писати саме там, тому що тільки там він може писати. Це його сцена письма. І він буде писати мовою, яка занепадає і потім буде зовсім витіснена з цієї столиці нової Чехословацької республіки. І в якийсь момент, я думаю, що ці паралелі нам треба пам'ятати. Отже, такий дуже короткий екскурс про те, що образи майбутнього цих спільнот великою мірою накладаються. І якщо ми подумаємо про це без релігійної складової і без національної складової, то ми побачимо, що на повістці в них стоїть модернізація, емансипація, новий стиль життя, тріумф справедливості. З одним тільки відхиленням від статус-кво. Майбутнє на контрасті у кожній національній версії уявлялося монокультурою. І в ньому якось не було зарезервовано місце для інакшості. То фактично кожна із меншин вважала, що меншиною вона залишається ненадовго, не назавжди. І тому, коли ми думаємо про середину цього міжвоєнного періоду, як про гостро поставлене єврейське питання, то ми мусимо розуміти, що це не лише єврейське питання. Що, наприклад, в Угорщині це питання румунів і словаків, що в Румунії це питання буковинців і русинів, що в Польщі це питання українців і євреїв і так далі, і так далі. Тобто це дуже складний коктейль. І коли ми уявляємо собі, що, можливо, подумки в якійсь такій історико-антропологічній роботі повернутися до золотої доби, то мушу вас розчарувати, що золотої доби, правдоподібно, не існувало. І Вітгенштайн, який цей час сидить в Відні і працює над своєю філософською граматикою, має дуже цікавий пасаж, про який, взагалі, я думаю, логіки не дуже мають що сказати. А от історики, антропологи цього періоду, я думаю, мають що сказати. Коли я говорю, я пам'ятаю це, може статися різне. І навіть просто ось що. Я це говорю. Так? Тобто, фактично, ця робота пам'яті дуже часто є увиразненням певних історій, певних аспектів, певних анекдотів і затушовуванням, невиразним затиранням того, що ми вважаємо небажаним, невигідним пригадуванням. І я хотіла сьогодні ще вам розказати кілька речей з того міста, до якого я належу. Так? Я приїхала із міста, яке зараз називається Львів, яке впродовж останніх 100 років мало також назву Лемберг, Львів і Львов. І для мене важливо було подумати над цим містом, власне, як над таким рухомим ландшафтом. Це взагалі довга дискусія про те, чи люди мають коріння, чи вони мають відчуття приналежності, чи вони якимось чином формуються тим містом, чи тим місцем, яке вони залюднюють. Чи є щось таке, що не можна перекласти з одного ландшафту у інший, так як не можна перекласти з однієї мови на іншу. Деякий локальний контекст. І от якраз через 2 дні ми будемо мати річницю депортації кримсько-татарських людей з великій масі за декілька ночей, фактично за 3 ночі, в товарних вагонах десь за Урал і в Центральну Азію. І в цьому відношенні я хочу згадати їх з тої причини, не з причини, як вони були розпорошені, чи як вони були закатруплені по цій страшній дорозі, а про те, як в третьому поколінні вони почали процес повернення, який не має прецедентів. І те, що зробили кримські татари, треба розуміти, що це великий подвиг, тому що і економічно, і соціополітично, і в плані статусу це було невигідним поверненням. І ми розуміємо, що до цього часу велика частина спільноти вважала себе навіть на тій умовно українській землі небажаною спільнотою. Але з тих 200 тисяч людей, які зробили повернення, менше третини повернулися в ті райони, з яких походили їхні родичі, їхні предки. Ну, тобто третина майже повернулася, але менше третини.
і тільки 8% повернулися в ті села або в ті містечка, до яких належали колись їхні родини і там мали свої сади або свою нерухомість. Натомість майже 100% повернулися до свого культурного ландшафту. Степовики у степ, горяни в гори, приморські поселенці на узбережжя Криму, на південний берег Криму. Так? Тобто ми можемо сказати, що все-таки існує певний зв'язок, існує певна нарація про те, що є твоєю батьківщиною або що є твоїм укоріненням. І цього укорінення, мабуть, шукають в кожному поколінні, навіть якщо не в кожному поколінні його знаходять. Дуже важливо також, що часто цей наративний зв'язок встановлюється між дідами і внуками, чи бабцями і внучками, значно більшою мірою, ніж батьками і дітьми. І ми знаємо, що травма дуже часто є антинаративна, що травмовані страшними подіями генерації дуже часто мовчать про це. Хоча на прикладі кримських татар, і, можливо, ще в кількох прикладах, навіть в ваших родинах, ми можемо сказати, що жертви геноциду можна поділити умовно на дві категорії. Одна, яка не може про це говорити, і друга, яка не може перестати про це говорити, або в кожному разі не може перестати про це думати, і тому час до часу про це проговорюється. Отже, для мене сьогодні важливо, що великі і менші українські міста знову переживають струс раптової трансформації. Тому що війна, тому що ментальна зміна і тому що фізичне переміщення. Нічого вже не буде таким, як було, але зовні майже все залишається таким самим. І що робити нам з цим досвідом, коли робота страшної такої пам'яті, колись призупинена, репресована, повертається в місця, де все ставалося? Оскільки пані Анна дозволила собі такий приватний відступ про те, як вона зацікавилася цими питаннями, як вона прийшла до свого заглиблення в історію єврейської присутності в Одесі, єврейських діячів Одеси, єврейських письменників Одеси, то я мушу сказати, що для мене, для випускниці філології в Львівському університеті, ті теми, якими я зараз займаюся, ті книжки, які я читаю, зовсім не були очевидною траєкторією. І я не раз кажу своїм студентам, що нічого з того, про що я з вами говорю, і нічого з того списку літератури, який я вам даю, мені не давали, коли я була студенткою. Тобто, насправді, це досить зараз нам виглядає незрозумілим, але це правда, що ми жили в такому своєрідному акваріумі в морі, де кожен розказував свою історію своєю мовою, і наші драми і пережиті трагедії попередніх поколінь були такі великі, що вони застували нам, вони заслоняли нам співчуття до іншого, страждання іншого, або можливість того, що це місце може бути суміщенням різних історій, або цей голос може бути одною частиною більшого багатоголосся, навіть якщо часом вони спростовують одне одне. Щоб все не виглядало вам аж так страшно, я хочу сказати, що стосовно міста, з якого я приїхала і до якого, я думаю, я належу, я там народилася, виросла, дістала освіту, є і інші анекдоти, не лише такі печальні. Одна із цих анекдот була така, що двоє мандрівників з Відня приїжджають до Львова і питають там десь на початку ХХ століття зустрічного учителя шкільного, а які чужі мови пан знає? І пан відповідає, чужі, жодної не знаю. Ні, ну я знаю польську, німецьку, українську, їдиш трохи гібру, латину, греку, але щоб чужі, то ні. Розумієте? І я думаю, що це історія, яка дуже пасує до Одеси, до Чернівців, до штеклів Галичини, тому що було таке сусідство, тому що були такі обставини навчання, і тому що повнота едукації залежала від того, що ти насправді бачиш цю багато мовну, багатокультурну картину світу, що ти принаймні розумієш, що не твій Бог єдиний і не одна дорога є до спасення, чи не одна дорога є до кар'єри, чи не одна дорога є до того, щоб люди були добрими або поганими. Так? І в цьому відношенні хочу вам теж сказати, що не тільки якби внутрішній імпульс, але також часом генеалогічні мандрівки, генеалогічні пілігримки допомагали людям таким, як я, ставити нові питання до простору, який здавався нам дуже знайомим і дуже відкритим. І десь наприкінці 90-х, на початку 2000-х років, я почала у Львівському університеті приймати перші делегації з-за кордону, ближнього і дальнього. І майже завжди в якихось приватних розмовах виникала історія про те, що в когось дідусь був з Галичини, чи це десь тут, так? Ну, це ще могли бути території сучасної Польщі, або в когось там бабця була з місцевого Штерклю.
або там хтось хотів би подивитися, наприклад, на єврейську спадщину в Рогатині або в Бучачі. Я собі думала, так, єврейська спадщина в Рогатині або в Бучачі. Ну, про Роксолану я знаю. Це був відомий роман Загребельного, там ще щось. Але що тут до єврейської спадщини? І коли одна із таких людей, мені тоді невідомих, з таких генеалогічних пілігримів, яка називалася Марла Раухер Осборн, приїхала своїм чоловіком до Рогатина, то місцеві українці опроваджували їх по цвинтарі, по залишках синагоги, по якихось ще важливих для них місцях, по вулиці, де колись була її родинна домівка. Це місцеві українці щось уже довідалися про це від своїх родичів, чи від тих людей, що вижили, чи від тих, що приїжджали сюди раніше. І Марла запиталася, ну але дивіться, в якому воно розпаді, що буде далі? І ці двоє українців сказали, ну от ви приїхали і поїдете, а ми тут лишимося. І ми будемо робити, що можемо, але ми можемо небагато і знаємо небагато. І тоді Марла своїм чоловіком вирішила, як ми підемо на пенсію, ми переїдемо в цей Рогатин і будемо там працювати. І вони так зробили, тобто цю свою постанову вони виконали. І я думаю, що власне від таких якби зустрічних зусиль, від того, щоб ми не перекладаємо відповідальність тільки завжди на когось іншого і звинувачуємо в цьому, що сталося тільки когось іншого, починається якийсь зовсім інший рівень, тому що це багатоголосся, воно передбачає не тільки одночасне говоріння багатьма голосами. Бо коли ми почнемо зараз говорити одночасно багатьма голосами, буде какофонія, і ми нікого не почуємо. Тобто, насправді, уважне слухання є не менш важливою ознакою багатоголосся. І в цьому, я думаю, сьогодні ми зможемо переконатися. Отже, людина, яку ви зараз бачите, багато з вас, можливо, навіть знає це ім'я і читала його книжки, писав по-польськи і жив у невеликому містечку, який зараз відноситься зі Львовом, але в часи, коли Шульц в ньому жив, воно було собі зовсім окремим і автономним містом, столицею нафтових магнатів Галичини. І розказують, що в Дрогобичі за один день шампанського відкривали і випивали більше, ніж у Відні, між 900 і 914 роком. Тобто, насправді, одні забивали свою велику фортуну, вони знайшли нафту, вони стають казково заможними, інші забивали своє горе, бо вже в 10-ту скважину вони вклалися, і вона виявилася бідною, і там немає нічого, і тому для них це останні зусилля, і далі повне зубожіння. Так? І от Шульц, який виростає в цьому Дрогобичі, він приїжджає до Львова вчитися в політехніці і має певний зв'язок з культурними товариствами у Львові. Але цікаво, що після відновлення Польської Республіки, як тоді це розказувало, як птиця Фенікс, вона з попелу повстала, і вона об'єднала ці дві частини, яка одна була віддана на поталу Російській імперії, інша була віддана на поталу Австрійській імперії. І в цей момент Львів раптом за неповних 15 років стає дуже польським містом, місцем польської слави, місцем польської культурної ностальгії, місцем польського, ну як би сказати, такого омріяного культурного ландшафту. Цікаво, що коли ви почитаєте щоденники Шульцевих однокурсників, які вчилися в політехніці перед Першою світовою війною, то там можна знайти такі рядки. Їдь до Кракова з цього клятого Львова. Тут немає нічого польського. Подивися, як австрійці його змінили, як вони стерли будь-який польський слід. В той час, як вже з 19-го року, після відомої битви в 18-му році за Львів, як польське або українське місто, після того, як легенда Орлят була оформлена в польському національному наративі, захисники Львова, які належали, власне, до тієї битви, дістають у Польщі особливий статус. І от цікаво, раз на рік, як ветерани тієї війни, вони мають право за кошт держави, безкоштовно, залізницею, приїхати з будь-якої точки Польщі до Львова і мати там цілий день екскурсійно-розвагову програму, спеціальну академію на свою честь з бенкетом, потім одну ніч в готелі і потім вже від'їзд в місце, де вони тепер живуть. І це, очевидно, також зробило такий своєрідний патріотичний здвиг довкола Львова. І сам Львів у польській державі дістав відзнаку «Віртуті мілітарі». Тобто орден «Семпер Фіделіс» завжди вірний за доблесть і військові заслуги перед польською державою. Цей Львів, ну такий суперпольський, я не думаю, що він Шульцеві дуже усміхався, але він такий був, так, таким його Шульц застав. І може ще й тому Шульц не захотів в такому Львові залишитися.
той час як у Дрогобичі ситуація була більш мультикультурна, якби ми тепер сказали, і більш відкрита, і були кращі зв'язки безпосередньо з Краковом і безпосередньо з Варшавою. І Шульц починає друкуватися у тамтешніх журналах і дістає одну із дуже важливих премій – Лаврову гілку Академії письменства польського, і готує себе насправді до великої кар'єри письменника, хоча в Дрогобичі його знають як вчителя малювання, як вчителя праці, і як людину, яка малює якісь комічні рисунки, графіку чорно-білу. Так? І вже буквально там під сам початок війни в 39-му році про нього починають говорити в його рідному місті як про письменника. Шульц не пережив Голокост. Він мав дуже особливі стосунки під час вже німецької окупації, під час радянської, як ми би тепер сказали, теж окупації. Він малював портрети Сталіна, наприклад. Так, бо виявилося, що він єдиний художник, який має такий хист, який може його подібно намалювати. Так, і це ще виявляється, тоді посвідки видавали право малювати Леніна і Сталіна. Так, Шульц мав таку посвідку. А вже з 22 червня 41-го року ситуація докорінно змінюється. І під кінець серпня Шульц попадає в гетто, з якого його видобуває один з німецьких офіцерів, який, як ми тепер знаємо, хотів мати розписи, своєрідні фрески у помешканні, яке тоді займала його родина, і, зокрема, наприклад, дитячу кімнату. Дітей якось треба було, напевно, ізолювати, вибрати із цієї брутальної реальності, яка була навколо загального зубожіння. Незрозумілих взагалі мов і культур, і власне Шульц, який був вільно німецькомовний, був на доброму рахунку в цій сім'ї і був майже гувернантом для цих дітей, який ще розписував стіни кімнат. Але це знову ж не вияснена історія до кінця. Останні польські розвідки про це вже починають якогось українського військового звинувачувати в тому, що на вулиці під час комендантської години Шульц ішов з буханкою хліба під пахвою, і його перестрів, ну, за моїми попередніми даними біографічними, то німецький офіцер, а тепер уже нібито, що це був, можливо, український поліцай, який вистрелив йому прямо в голову. Це сталося 19 листопада 42-го року. Так закінчилася його біографія. А жінка, яку я хочу показати вам з невиразним обличчям на цій фотографії, це значно менш відома діячка в широкому масштабі за Бруно Шульца, але для Львова це надзвичайно важлива постать. Її звали Дебора Фогель. І вона є з того особливого покоління, яке першим дозволило жінкам, молодим дівчатам, вчитися в університетах і навіть захищати свої дисертації. Фогель разом із ще однією дуже важливою філософиною того часу, 1920-30-х років, з філософиною єврейського походження Рахель Ауербах, вчилася на філософському факультеті Львівського університету Яна Казимира, як він тоді називався. І обидві вони, крім того, що займалися філософією, пробували також писати. Ауербах більше як журналістка, а Дебора Фогель більше як поетеса і прозаїк. Дебора була неймовірно викшталтованою молодою особою. До 30 років вона знала 5 мов досконало і зовсім в дорослому віці почала вивчати їдиш і гібру і почала писати на їдиш, вважаючи, що це дуже важливо. Ми маємо спогади її сучасників, які кажуть, що єдине, за чим Дебору можна було пізнати, що вона повертається до свого єврейського походження, єврейського коріння, це її занадто вишліфована, занадто вирафінована вимова і письмо. Тобто для неї їдиш не була мовою вулиці, для неї їдиш була мовою літератури, яку вона читала, наприклад, свого дядька Равина Копенгагена. І коли Дебора почала знайомство із Шульцем, листування з Шульцем, то виявилося, що в них обох є великі письменницькі амбіції. Потім Дебора вийшла заміж за відомого львівського юриста Баренблюма. У них народився син. Синові було 6 років, коли вони всією сім'єю потрапили в гетто. В 39-му році, коли Львів опинився під радянськими військами, Дебора очолила комітет допомоги євреям, які вивтікали із західної частини Польщі. Їх було досить багато. За різними даними, у Львові єврейське населення могло збільшитися на третину або навіть на половину в певний момент. Далі ці люди поїхали в глибину Радянського Союзу. Решті-решт дехто з них був арештований, як, наприклад, Олександр Ватт, який пройшов Сибір,
але це врятувало його від Голокосту. Як пише дуже важливий дослідник, історик із Сполучених Штатів Америки польського походження Ян Томаш Грос, це була іронія єврейської долі цієї війни, що попавши у табори Сталіна, вони рятувалися від Голокосту. Звичайно, не всі вижили і в тих таборах Сталіна. Дебора Фогель подарувала Олександрові Батові плащ свого чоловіка. І цей плащ описаний в його усно наговореній книжці, яку він диктував, коли вже мав за 90 років. І вона називалась по-польськи «Мій вік», «Моє століття». І там описана історія цього плаща. Так от плащ вижив, а жоден із сімейства Барнблюмів Фогель не вижили. І далі я хочу вам показати цього чоловіка, якого в цій залі молодші люди можуть не ідентифікувати, а старші знатимуть обов'язково. Його звали Станіслав Лем. Він народився у Львові в 1921 році в родині, в лікарській родині, недалеко від теперішнього головного корпусу університету, на вулиці тепер Богдана Левкого, який виховувався у Львові і ніколи не замислювався над своїм єврейським походженням, тому що родина його була повністю асимільована і полонізована ще в попередньому поколінні. І якраз в 41-му році йому довелося заплатити сповна рахунок того, якого він є походження, яка мати його народила. Але всій родині Лема, тобто батькові, матері і йому, єдиному синові, вдалося вижити в Голокості. З фальшивими арійськими паперами вони переховувалися в різних дивних ситуаціях. Наприклад, половину із часу німецької окупації, як ми тепер знаємо, Станіслав Лем офіційно працював на сміттєпереробному підприємстві. І, тобто це було підприємство, яке утилізувало корисні для райку відходи, наприклад, з металу, наприклад, з дерева, наприклад, зі шкла. І хоча, ймовірно, Лем жодного дня не працював збирачем сміття або реального утилізатором, але саме ця робота по фальшивих паперах дозволяла йому взагалі перебувати в місті, діставати якийсь приділ харчів і спати не в гетто, а там, де він спав, на арійській території, в добрих знайомих. І треба сказати, що Лем, як і багато людей, які з тих, які вижили, а фактично в Голокості, за офіційним переписом тих євреїв, які зголосилися в 45-му році до радянської служби, їх виявилося 888. Потім дописалися ще десь близько 200 в різних ситуаціях. Були цілі величезні дошки оголошень, де одні родичі шукали інших, де, наприклад, люди, які просто знали, там, як добрі сусіди, так шукали, чи хтось із тої родини вижив. Або, вибачте за такі подробиці, ті люди, українці і поляки, які зайняли чужі мешкання, хотіли упевнитися, що власники вже не повернуться. І також тоді давали іноді такий запит на цих дошках оголошень. Був невеликий притулок для єврейських дітей, організований на території теперішньої вірменської церкви, в реставраційних майстернях. І в цьому притулку на 45-й рік зголосилося 19 осіб. І більшість із них, з цих дітей, були не львів'яни. Ми знаємо тепер, що був такий автор, він друкувався під різними псевдонімами, але, здається, його справжнє ім'я і прізвище було Юліан Шульмейстер. І він вже після розвалу Радянського Союзу у Львові, в одиниці Каменях, встиг видати невелику книжку. І в першій частині цієї книжки, в повісті автобіографічній, він описує свої поневіряння і те, як він малим хлопцем 13-15-річним все-таки врятувався в Голокості і потім опинився у цьому притулку. Власне, люди, які їх виховували, були або не євреями, або євреями, які приїхали з глибини Радянського Союзу. І оце історія новоприбулих євреїв Львова. Більшість із них це люди зовсім не пов'язані ні родинно, ні генеалогічно із цим місцем чи з галицькими штетлями. І знову ж таки, ті люди, які новоприбули, дуже часто не мали в кого розпитати про те, а хто тут був до нас. Тобто якісь причуття, що тут було інакше, в них були, але хто мав їм про це розказати? І знаєте, Лем, який опинився потім в Кракові разом зі своєю родиною, ніколи не згадував Львова, ніколи не хотів до нього повернутися. І вже навіть після розпаду Радянського Союзу вважав це непотрібним. Одна з метафор, які він уживав, уявіть собі, що у вас була перша дружина, яку ви міцно любили,
але зараз у неї нове життя, новий чоловік і нові діти. Чи хочете ви поїхати до них в гості? Ну, це було ще дуже елегантно сказано, але друга важлива річ, про яку тепер ми знаємо і про яку тепер пишуть дослідники Голокосту, наприклад, Агнєшка Гаєвська з Данська видала цілу книжку «Загладай гв'язди», де вона описує історію про Станіслава Лема з точки зору того, як можна, знаючи більше, ніж він хотів пам'ятати, і знаючи більше, ніж він насмілювався говорити, перечитати його науково-фантастичні тексти. І тоді виявляється, що ця наукова фантастика дуже пов'язана з травмою і дуже пов'язана з тим, що йому просто ні з ким було говорити, але ми в його робочих записках, піднявши архіви, бачимо, припустимо, що він намагався собі відтворити деякі частини в реалістичних досить повістях, які радянська цензура в Польщі ніколи не пропустила до друку або пропустила дуже покупірованими. І в якийсь досить ранній момент, вже в 53-му році, в рік смерті Сталіна, Лем прийняв рішення, що він не буде доктором, але він і не буде письменником-реалістом. Тому що те, що він хоче сказати, і так, як він хоче сказати, просто не може бути сказано в обставинах радянської культури. В жодній біографії Лема офіційній не сказано, що він народився у Львові. Тому що радянська цензура хотіла, щоб далі було продовження Львів – Радянський Союз. Чого не хотів Лем. Але там і не могло бути Львів-Польща, бо цього не хотіла пропустити цензура. І в результаті Лем просто був людиною без місця народження. І я, маючи 12, 13, 14 років, як підліток читала його книжки, деякі в оригіналах, деякі в перекладах, і я поняття не мала, що це людина, яка народилася за три вулиці нижче по вулиці Городоцькій, де, власне, було мешкання моїх батьків, і де до першого класу я разом з своєю родиною жила. Отже, це до питання того, як ми віднаходимо, як ми пробуємо задавати питання, і тоді щось починаємо розуміти. Пані Ліна, я перепрошую дуже, але його старий замок, мемуари про Львів. Він високий замок. Високий замок. Так, ця книжка вийшла досить пізно, і вона не була перекладена українською, ніколи не видавалася в Радянському Союзі. Вона зараз видана і перекладена, при цьому при тому. Звісно, але це вже, я вже була дорослою людиною, коли це сталося. І так, сучасні львів'яни знають. Він з любов'ю описує Львів, це чудова книжка. Знаєте, він може з любов'ю описує Львів, але це досить зацукрений Львів. Це Львів, який він, як, знаєте, є таке поняття... Ви просто сказали, що взагалі не сказав, тому я хочу внести інформацію. Так, є таке поняття, як капсула часу. Він собі зі Львова зробив цю капсулу часу. Але там дуже цікаві сни є у цьому високому замку, хоча це нібито автобіографічна повість, і там досить багато реалістичних пейзажів.